Ассаляму алейкум, Харшамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе с нашим гостем будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня, и которые касаются, конечно же, непосредственно временно оккупированного Крыма. Рада представить гостя нашей студии Евген Махда, кандидат політичних наук, директор Института световой политики. Витаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Давайте нашу беседу начнем со следующего информационного сообщения. Ради подачи воды в Крым Путин может пойти на эскалацию. Такое мнение на своей странице Facebook высказал общественный политический деятель Дмитрий Карп. Давайте послушаем его цитату. У Криму майже закінчилась вода. Думаю, що Путін знаходиться на серйозній розтяжці, попав в так звані ножиці. Яке би рішення не прийняв, все одно програє. І він, переконаний, це розуміє, але нічого вже змінити не може. Путін без України нуль. Історію він у школі прогулював. Київська Русь великая, але не московська. Радянський Союз без України був також нуль. Великий Путін сам себе переграв. Зараз українська влада і багато експертів почнуть переконувати, що мир лежить через подачу води у Крим. Не виключаю штучне загострення у зоні АТО, щоб суспільство підвести до подачі води у Крим. Хочу всіх застерігти, що влада міняється, а 111 стаття «Державна зрада» залишається. Как вы думаете, реально ли подача возобновления водоснабжения временно оккупированного Крыма? Ця тема справді звучить і звучить постійно, звучить, власне, вже практично 6 років від того, як Україна відмовилась постачати воду до окупованого Криму. І вона постійно на порядку денному. Але ми можемо зважувати, що про те, що вода, можливо, якось в якійсь формі може бути туди направлена, говорив буквально 3 місяці тому, в перший день своєї роботи на новій посаді, прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Да. Це не виключав лідер фракції «Слуга народу» в Верховній Раді Давид Арахамія. Але Володимир Зеленський на цю тему чітко не висловлювався. У всякому разі він говорив, що вода не може бути в окупованому Криму. І буквально минулого тижня в Берліні на тому, що Україна не буде допомагати вирішувати Росії її проблеми, власне, як держава-окупанта, говорили і віце-прем'єр Олексій Резніков, і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Тобто, я думаю, що в системі влади існує розуміння того, що це надзвичайно чутливе питання. Питання не менш чутливе, ніж питання розведення військ на Донбасі, питання, скажімо, проведення виборів в ОРДЛО тощо. І поступки в цьому питанні, вони не виглядають на сьогоднішній момент реалістичними. Ну, якщо, звичайно, люди, які перебувають у владних кабінетах, не є самогубцями. Но так или иначе, вот вы сказали, упомянули Дениса Шмыгаля, который выступал с Верховной Рады, с трибуны Верховной Рады, потом на следующий день пошел на один из украинских телеканалов, тоже начал говорить про то, что на территории Крыма проживают наши граждане, и что цистернами, баклажками там нужно подавать воду в Крым. Вот это и Давид Арахамия, и Камельчук, вы знаете, народные депутаты, слуги народа. Вот они просто утром проснулись или решили об этом сказать, или же все-таки они ретранслировали чужие идеи и мысли относительно воды? Вот что это было, по-вашему? Я думаю, що інформаційна політика партії влади вибудовується в Офісі президента. Там працюють люди, які добре знають, як працюють телевізійні різні проекти, і розуміють, що потрібні різні думки щонайменше. Тому ну, я не можу сказати, що ідею направлення води до Криму озвучують тих, кого не шкода, так би мовити, ким можна пожертвувати в певних політичних розкладах. Не жалко Давида Арахамія? А насправді, ви знаєте, історія партії «Слуга народу» є такою, що в ній немає абсолютно жодних авторитетів і немає нікого такого, ким не можна було б пожертвувати заради
певних політичних питань і, власне, як і вся історія президентської команди. Ну, згадайте, як легко викинули генерального прокурора Руслана Рябошапку. Чи достатньо легко розсталися з прем'єр-міністром Олексієм Гончаруком. Тому я не бачу в цьому жодних проблем. А те, що це питання, воно опирається в дуже простий, навіть не моральний. Ну, ми ж розуміємо, що політика, вона за змістом своїм часто буває моральною. А є простий правовий аспект. На підставі чого Україна збирається постачати воду до окупованого Криму? І з яким форматом вона збирається працювати? З якою юридичною особою можна підписати навіть домовленості чи документ юридичний про те, щоб поставити маленьку пляшечку води 0,5 чи 0,33 літри? Як? З ким? З окупованим, з АРК Крим? Тобто, ну, я не думаю, що в Росії хтось поставить підпис під таким. З частиною, з Кримом, де буде відповідні російські реквізити, ну, це люди, значить, визнають фактично анексію Криму, і вони потрапляють, ну, щонайменше в неформальний перелік державних зрадників. Помните, такое было в конце 2015 года с электричеством, Так. когда Украина ставила такой ультиматум, естественно, с той стороны не согласились, и Украина прекратила электроснабжение Крыма. С нами сейчас Андрей Сенченко на прямой связи, народный депутат Украины 5, 6, 7 созывов, депутат Верховной Рады АР Крым. Витаю вас. Да, добрый вечер. Добрый вечер. Какова вероятность того, что водоснабжение в оккупированный Крым будет восстановлено? Вот как вы оцениваете эту вероятность? Ну, вероятность нулевая. Точнее, водоснабжение будет восстановлено сразу после фактического возвращения Крыма в состав Украины. Дело в том, что разные предпринимались усилия для того, чтобы там, подкупить украинских чиновников, для того, чтобы ну, самые разные там, денежные, политические взятки давать. Пытались через так называемые украинские каналы, на самом деле часть из них финансируемые из Кремля, выдавить слезу украинских граждан по поводу того, что Крым погибает. На самом деле это не соответствует действительности. Так вот, не позволит украинский народ никому, из чиновников, нынешних, следующих, решить этот вопрос без фактического возвращения Крыма. Но вот насколько сложной сейчас остается ситуация с наполняемостью водохранилищ в оккупированном Крыму? Насколько там сейчас серьезная ситуация с водой? Ну, этот вопрос нужно задавать Кремлю, поскольку в соответствии с Женевской конвенцией 1949 года оккупационные власти отвечают за обеспечение всей потребности оккупированной территории. Вообще, если вас интересует статистика, то она такова, что Крым каждый год получает в виде поверхностных стоков за последние 30 лет 1 миллиард кубических метров воды, плюс до 500 миллионов Крым может получать за счет подземных источников при условии, что будет рационально браться эта вода, подниматься из подземных горизонтов. А потребность Крыма, населения Крыма для всех бытовых нужд в 15 раз меньше. Это 100 миллионов кубических метров, а потенциал 1,5 миллиарда. Даже в самые засушливые годы, ну, пусть это будет там не 15, а в 12 раз больше. Но дело в том, что для того, чтобы эту воду собрать, очистить, отдать потребителям, оккупанты вынуждены подавать огромные средства. Они предпочитают их сэкономить для того, чтобы направить на убийство наших солдат и мирных жителей на Донбассе. Ну Мы им вот этого не позволим. в Межлисе крымско-татарского народа говорят, что питьевой воды для жителей временно оккупированного Крыма достаточно. Воды не хватает для орошения, для военных баз, которые располагаются на территории Крыма, ну и для промышленных каких-то предприятий. Тогда как вы думаете, зачем вот... Просто это утверждение, но проиллюстрировал цифры. Как вы думаете, зачем Путину, вот зачем вот сейчас активизируется на территории оккупированного Крыма этот вопрос, зачем Путину вода в Крым? Это политический ход какой-то? Явно ж не потому, что он думает о тех, кто проживает в Крыму.
Нет, вопрос не политический, это вопрос чисто финансовый, потому что я напомню, когда отключили энергоснабжение Крыма, то министр энергетики Российской Федерации Новак дал интервью и сказал, что для полноценного устойчивого энергоснабжения Крыма, подчеркиваю, устойчивого энергоснабжения Крыма без поставок с материковой части Украины, необходимо инвестировать, на тот момент времени он назвал цифру в 300 миллиардов рублей, а тогда курс, насколько я помню, был 60. То есть это примерно 5 миллиардов долларов. И при этом оговорился это без того, что украдут. Поэтому по российским, среднероссийским меркам это надо умножить на 2. То есть, грубо говоря, 8-10 миллиардов долларов. По воде проблема еще более дорогая. Поэтому Кремль, у которого казна прохудилась в связи с ситуациями, в первую очередь, на рынке энергоносителей и в связи с непомерными военными амбициями, Кремль пытается сэкономить, разжалобив, так сказать, украинских граждан и подкупив украинских политиков, пытается решить эту проблему. Спасибо вам большое. Андрей Сенченко, народный депутат Украины 5, 6, 7 созывов, был с нами на прямой связи. Вы знаете, у нас же очень много в Украине телеграм-каналов. И одни из них пишут. Из офиса президента сообщается, что в ОП есть огромное количество экспертов, которые поддерживают мнение, что воду в Крым надо пускать, но сделать это как гуманитарный шаг от Украины в отношении своих граждан, живущих на временно оккупированной территории. Вот в случае, если действительно это правда, и в офисе президента есть вот такие люди, которые пытаются убедить Зеленского, что воду надо пускать в Крым, потому что якобы там гуманитарная катастрофа и так далі. Удасться ли їм це зробити? Ну, якщо такі люди є, то хай вони себе проявляють публічно. Я думаю, вони зразу і достатньо швидко отримують оцінку своїм діям. А використання анонімних телеграм-каналів для просування порядку денного – це достатньо відома російська фішка. І, ну, з одного боку, прикро, що вона поширюється в Україні. З іншого боку, ми живемо в достатньо глобальному світі, і закрити, наприклад, використання телеграм-каналів, так як закриті російські соціальні мережі, очевидно, влада на це не піде, тому що багато в чому сам Зеленський завдячує своєму президентству, власне, тій інформації, яка поширювалася через телеграм-канали. Тому це класика інформаційно-психологічних операцій, тиск на людей, які ухвалюють рішення. Тобто, якщо є велика кількість, ви знаєте, я не пригадаю зараз структуру Офісу Президента, але я не пригадаю там і управління чи департаменту, які, власне, опікуються темою води. До речі, от я ще пригадав, що і постійний представник президента в Криму Антон Кориневич теж на відсіч це коментує, що це, вода буде постачатися лише до українського Криму. Да, и недавно у нас в эфире был назначенный спецпредставитель при Министерстве иностранных дел Украины по вопросам санкционной политики, который тоже сказал, что Алексей Макеев, который тоже сказал, что вода в оккупированный Крым будет поступать только после его деоккупации. Представитель Меджлиса крымскотатарского народа Реват Чубаров сообщил, что план деления оккупированного Крыма на районы в рамках децентрализации завершен. Давайте его послушаем. В Офісі Меджлісу кримськотатарського народу обговорюємо варіанти районів Криму в рамках здійснюваної по всій Україні децентралізації, створення об'єднаних територіальних громад базового рівня органів місцевого самоврядування розпочнеться безпосередньо з моменту деокупації Криму. Сподіваюсь, результати спільної роботи Меджлісу, народних депутатів України та представництва президента України в АРК побачимо незабаром закріпленими в постанові Верховної Ради України. Народный депутат Украины из фракции «Слуга народа» Виталий Безгин показал административную карту Крыма и заверил, согласование проходило с учетом рекомендаций Меджлиса крымско-татарского народа. Давайте посмотрим на это. А ось і останній драфт проекту районування – Крим. Було чимало запитань з цього приводу. Відповідь очевидна – Крим буде присутній в урядовій постанові. Основними авторами кримського проекту є представники Меджлісу.
вот реформа территориального устройства аннексированного Крыма, проведение их сейчас, есть ли смысл? Так, безумовно, є. І те, що прислухаються до рекомендацій Меджлісу кримсько-татарського народу, це, на мою думку, великий плюс. Бо попри те, що у нас є окупована територія, і вона складає біля 7% від загальної території України, Україна все одно має діяти, створювати умови, створювати, ну, якщо хочете, басейн сухого плавання, тренуватися і обкатувати ці ідеї на папері. Ну, тобто, якісь речі, можливо, зараз здійснюються суто в електронному вигляді, а не на місцевості. Але якщо Україна якісь рішення здійснює і не враховує ситуацію в Криму, і не враховує ситуацію в ОРДЛО, то вона дає підстави говорити про те, що нашим опонентам, в першу чергу, про те, що Україна вже відмовляється від цих територій, і в згаданих вами анонімних телеграм-каналах ця тема, наприклад, буде постійно наголошуватись, буде підніматися, будуть знаходитись під неї якісь цитати тощо. Тобто, незалежно від того, наскільки на сьогоднішній момент влада України поширюється на всю територію держави, все одно потрібно діяти в такий спосіб, щоб доводити, що Україна є цілісним утворенням і, власне, по всій території України відбуваються відповідні реформи та зміни. Ну вот смотрите, у Крыма же есть нюансы, которые отличают ее от других регионов. Это наличие там коренного народа крымско-татарского с необходимостью реализации его прав на самоопределение. Ну и плюс там есть такой город с особым статусом, как Севастополь. Вот если проводить подобные реформы раньше внесения изменений в Конституцию Украины, в 10 раздел о крымско-татарской национально-территориальной автономии, не будет ли это считаться, как сказал заместитель председателя Меджлиса Ильми Умеров, мартышкиным трудом? Я думаю, треба розуміти кілька речей. Перше, питання створення кримсько-татарської автономії, воно існує, і воно, на мою думку, перезріло. Тобто це суто політичне рішення, де визнання права кримських татар на національно-територіальну автономію є логічним кроком, і про нього говорили вже протягом кількох попередніх років. Зараз, йдуть, очевидно, певні юридичні перемовини, консультації, не знаю, я не всередині цього процесу. Я можу лише... Президент Зеленский создал рабочую группу, в которую войдут крымские татары, и группа, которая будет заниматься проблемными вопросами крымских татар, в том числе будет рассматриваться вот вопрос внесения изменений. Это я вас информирую. Так, я пам'ятаю, коли ця група була утворена, в день, коли відзначалася річниця геноциду кримсько-татарського народу, депортації його з території Криму. Але ми розуміємо, що утворенню цієї робочої групи передувало достатньо багато роботи, скажімо, за президентства Порошенка. І це теж факт. Согласна. Але є ще інший нюанс. Особливий статус Криму був пов'язаний з тим, що це база російського Чорноморського флоту. Севастополя. Так, вибачте, Севастополя. І очевидно, що в разі деокупації там не буде бази, в Севастополі не буде бази російського Чорноморського флоту. Для мене, в принципі, в цьому питанні немає сумнівів, тому що інакше деокупація буде щонайменше неповною. Це було б логічно. Я розумію, що це питання не сьогоднішнього дня, але попри це ми вже маємо про це говорити і маємо створювати певні юридичні конструкції для того, щоб цю проблему обговорити. Должна ли була Україна лишити статусом Севастополь, віддільного статусу? На мою думку, так. Тут, як на мене, двох думок бути не може. Не може країна, яка виступила агресором проти України, зберігати після деокупації Криму там свою військову присутність. Не йдеться ж мова про депортацію звідти громадян Російської Федерації, їх там достатньо багато. Навіть не враховуючи тих, хто був переселений протягом останніх 6 років. Але збереження військової присутності – це, знаєте, таке підважування, власне, ситуації, створення
передумов для нової агресії. Я розумію, що складно говорити про майбутнє і Севастополя, і Криму до моменту деокупації півострова, але про це треба говорити вже зараз і треба створювати, якщо хочете, необхідний формат дискусії, бо наші дипломати говорять, що ми виступаємо за окрему платформу переговорів про Крим. Чудово, але перш ніж на цю платформу виступати, так би мовити, на міжнародній арені, про це треба говорити і всередині країни. Давайте перейдем к следующей не менее важной теме. Прокуратура Автономной Республики Крым совместно с Украинским Хельсинским союзом по правам человека готовит очередное сообщение в офис прокурора Международного уголовного суда, в котором раскроют факты преследования журналистов в оккупированном Крыму. Далее цитата. Понад 20 людей з числа журналістів, блогерів, працівників українських та іноземних ЗМІ зазнали серйозних порушень своїх прав. Така негативна тенденція продовжується на півострові досі. Діяльність ЗМІ постійно знаходиться у полі зору окупаційних правоохоронних органів. У своїй роботі ми постійно намагаємось протистояти незаконним діям окупантів, зокрема допомагаючи кримчанам знати правду про реальну ситуацію з правами людини на півострові, оскільки інформаційний простір в Криму фактично насичений окупаційною пропагандою. Журналист Тарас Ибрагимов с нами сейчас на прямой связи. Это человек, это журналист, который работает на территории временно оккупированного Крыма. Тарас, здравствуйте. Здравствуйте. Ну, уже не работает. Да, ну вы уже, запретили. да, вам запретили въезд на территорию временно оккупированного Крыма, но все же вы там работали, вы освещали события, репрессии, обыски на территории Крыма, в домах крымских татар. И, конечно, бы хотели у вас узнать о специфике работы на такой территории. Поделитесь с нами. Ну, во-первых, если можно, я прокомментирую все-таки сообщение о том, что прокуратура будет подавать заявление или сообщение о фактах преследования журналистов. Во-первых, это очень хорошая новость с той точки зрения, что мы идентифицируем людей, которых Россия преследует в Крыму, а речь идет о десятках журналистов, как журналистов. То есть мы уже на уровне государственных институтов не говорим о том, что это крымские татары, мусульмане, блогеры, политзаключенные. Мы говорим о том, что десятки крымских татар и мусульман, которые работали и работают журналистами в Крыму, выполняют свои профессиональные обязанности. Это Нариман Мебедиминов, Ремзи Бекиров, Осман Рифмеметов и многие другие, что они в первую очередь журналисты. Это очень хороший сигнал, что на уровне государственных институтов мы квалифицируем и идентифицируем этих людей как журналистов. Второе, это очень хороший такой посыл и информационный посыл России и оккупационным властям Крыма о том, что для кого-то может показаться незначительным или каким-то отдельным эпизодом преступлений, это преступление против журналистов. Но на самом деле важно понимать, что эти дела будут расследоваться, и расследоваться в том числе на уровне международных институтов. Это вот касаемо этих заявлений, и важно понимать, что рано или поздно это дойдет до какой-то финишной прямой, и люди, если не очно, то заочно понесут ответственность за те преступления, которые они совершают сейчас. А касаемо моей работы, на самом деле сам факт того, что прокуратура говорит о нарушениях журналистов, уже говорит о том, в каких условиях приходилось работать мне и приходится работать десяткам журналистов из числа Крымской солидарности сейчас в оккупированном Крыму. То есть их права нарушаются постоянно. Ну, последний кейс, который можно вспомнить, это дело журналиста Наримана Мемедиминова, который сейчас уже этапирован в колонию для отбывания наказания, и которому оставили полностью в силе приговор в апелляции, и который, скорее всего, будем надеяться, конечно, он подал жалобу на условно-досрочное заявление на дословно-досрочное освобождение, но шансы невелики, тем не менее, он отсидит от звонка до звонка. И это еще один момент, что, с одной стороны, какие-то ведомства Украины достаточно методично работают, в том числе по журналистам и по нарушению прав журналистов в оккупированном Крыму. Другое дело, что
например, почему я так часто говорю про уголовное дело и про историю Наримана Мамедиминова, потому что это один из самых таких красноречивых примеров того, как нарушаются права журналистов в Крыму. То есть это человек, профессиональный журналист, один из основателей Крымской солидарности, и сейчас как бы за свою профессиональную деятельность он отбывает наказание в российской тюрьме. Мгм. И тем не менее мы не видим какой-то достаточно активной и выработанной позиции со стороны других ведомств. То есть у меня много вопросов к офису президента, у меня много вопросов к офису омбудсмена о том, что четко не артикулируются какие-то шаги по тому, что делается для того, чтобы эти люди освобождались тюрем, и идет ли процесс освобождения, что мы делаем для того, чтобы их права не нарушались непосредственно в тюрьмах, в СИЗО, в колониях, потому что права их нарушаются в том числе и когда они уже попадают в тюрьму, и в первую очередь, когда попадают в тюрьму. Пример Теймур Абдулаев, который сидит уже в ШИЗО более 3 месяцев и, скорее всего, будет сидеть там еще очень долго, потому что это политический заключенный, и на него оказывается давление. То есть, говоря о реакции украинских ведомств, она не всегда четкая и не всегда скоординированная с другими ведомствами. Но говоря о прокуратуре, то есть это сообщение однозначно меня как журналиста, в том числе мои права были нарушены, то есть мне запретили въезд, и однозначно меня это радует, и я очень надеюсь, что в конце концов мы добьемся справедливости, и либо отмены этого решения, либо компенсации, но это уже... Хотелось бы говорить, конечно, об отмене решения и о возможности возвращения работы в Крыму. Вот что вы думаете по поводу того, что в то время как прокуратура Автономной Республики Крым вот готовит очередное сообщение в Гаагу по факту преследования журналистов. Вот вы упомянули Наримана Мамедиминова, Ремзи Бекирова, это вы, которому запрещен въезд на территорию оккупированного Крыма, если не ошибаюсь, на 34 года. Половина ведущих телеканала АТР это я, против которой открыто уголовное дело, это Айдер Муждабаев, против которого уголовное дело открыли, это Сейтумеров, да, то есть вот пока вот это вот все происходит, в ООН представители России организовывают неформальную видеоконференцию по формуле Ария и приглашают туда коллаборантов из временно оккупированного Крыма на эту видеоконференцию, на которой они выступают, вот вы знаете, там и Садуллах Баиров выступал, и, не помню, Макарь, да, вот, Макарь, этот псевдожурналист там выступал, там представитель какой-то украинской общины Крыма, что вовсе абсурдно, да, какая-то украинская община на территории Украины, да, и вот они там выступают и рассказывают, как на территории временно оккупированного Крыма прекрасно живется, в то время как идут преследования журналистов. Как к этому относиться, как с этим бороться, как вы думаете? Относиться к этому нужно как к выступлениям отдельных каких-то маргинальных личностей, которые так или иначе пытаются транслировать на международных площадках позицию того, что в Крыму ничего не происходит. Но я думаю, что на самом деле вот тот эпизод, который вы вспомнили про эту онлайн-конференцию в ООН, насколько я помню, там была достаточно однозначная реакция, в том числе немецких представителей. Они заявили о том, что выступления и заявления, в том числе журналистов Крым-24 и там, представителей украинской некой псевдоукраинской общины, что они как минимум сомнительны. Заявления, и что их следует перепроверять, и что есть сомнения у международного сообщества. Я думаю, что здесь речь идет о международной борьбе дипломатической, которая ведется уже 6 лет, и это однозначно важно. Международная борьба, да, то есть как бы, хорошо, что у нас вот как бы сейчас одним из замов министра иностранных дел будет Энеджапар, то есть, возможно, это усилит наши позиции, в том числе, чтобы мы как-то более четко и однозначно артикулировали на международном уровне, что происходит в Крыму. Как с этим бороться? Вести контрпропаганду однозначно и рассказывать, в том числе и крымчанам на оккупированной территории, всеми возможными способами рассказывать о том, что происходит на самом деле. Но я не думаю просто, что, вы знаете, я не думаю, что за 6 лет эта пропаганда как-то преуспела.
честно говоря. Я думаю, что это все-таки продукт, который вот уже ориентирован давным-давно, ну не давным-давно, но в какой-то степени все больше становится ориентированным на какого-то очень узкого и внутреннего потребителя, какого-то крымчанина, который до конца будет говорить о том, что в Крыму хорошо, и не видеть никаких репрессий, не видеть никаких нарушений. Мне кажется, что эта пропаганда так или иначе проигрывает информационную борьбу. Ну, по крайней мере, мне видится вот более такой какой-то позитивный сценарий этой борьбы. Спасибо. Спасибо. Чохсавл, Тарас Ибрагимов, журналист, был с нами на прямой связи. Даже если Международный суд вынесет положительное решение в сторону Украины вот по этому вопросу, как привлечь Российскую Федерацию, как ее вернуть в международное правовое поле? Це справді складне питання, тому що Росія не просто країна з великою територією, але й країна з ядерним арсеналом, з постійним членством в Раді безпеки ООН. На мою думку, це копітка робота, і копітка робота, скажімо, в питанні там санкцій, які в червні, наприкінці цього місяця, Європейський Союз, я думаю, знову продовжить проти Російської Федерації. Сполучені Штати теж не збираються послабляти санкції. Але коли до цих країн приєднаються більш активно Китай, Індія, знову-таки будуть більш потужними санкції з боку Японії, тоді і інший санкційний режим, він буде більш потужний. Можна тільки нагадати, що Росія не виконала наказ Міжнародного суду ООН стосовно відновлення права і можливості Меджлісу кримсько-татарського народу в Криму. І розраховувати на якусь легку перемогу, незалежно, до речі, від того, хто перебуває при владі. Я думаю, що на початку липня повноваження Путіна будуть продовжені до моменту його фізичної смерті. Але все одно Росія зараз переживає не найкращі часи в економічному плані і в зв'язку з пандемією коронавірусу. Тобто боротьба все одно має сенс, тому що відмовлятися, Україна, якщо вона відмовляється від своєї боротьби за будь-яку найменшу частину своєї території, я навмисно не конкретизую, яку саме, це буде означати, що вона наче подає сигнал, що від неї можна відгризти ще новий шматок. Ну вот международное право, международное сообщество, международные организации, получается, были не готовы к тому, что вот может появиться какая-то страна, которая просто будет игнорировать это международное право и с нигилизмом относиться ко всем решениям международных судов. Если, понятно же, нет какой-то там международной какой-то полиции, которая бы могла прийти там в Кремль, привлечь к ответственности ответственных. То есть международное право вообще было не готово к этому. Они не рассчитывали, что может появиться такая страна или что? Ні, не було готове, адже практично 75 років тому постала система Організації Об'єднаних Націй і різноманітних інституцій, пов'язаних з ООН. І для країн світу, які створювали це, за виключенням, очевидно, Радянського Союзу і Росії, як його правонаступниці, було просто якось дивно, що може ситуація повторитися і агресія повторитися в такій формі. Але ми ж маємо теж бачити, що агресія і вторгнення, і вже, власне, війна Росії проти України носить гібридний характер, характер неоголошеної війни. У нас же навіть не розірвано дипломатичні відносини між Росією та Україною. Давайте про войну тогда с вами сейчас поговорим еще. Вот хотелось бы заявление министра иностранных дел обсудить с вами. Сейчас для разрешения ситуации в Донбассе происходит толкание вперед процесса со стороны Украины, не имитация деятельности, заявляет министр иностранных дел Дмитрий Кулеба. Об этом он заявил в эфире программы «Свобода слова» Савика Шустера. Давайте послушаем его прямую речь. Ми дуже націлені на результат. Це не означає, що результат прийде одразу. Але дивіться, нам вдалося відродити нормандський формат на рівні міністрів закордонних справ. 2 роки вони не розмовляли в цьому форматі 4 міністрів. Ми це зробили вперше, зараз готується друга розмова. І запевняю вас, ми дуже предметно спілкуємося про те, як вирішувати проблеми.
Другий крок – це підвищення статусу української делегації в тристоронній контактній групі. Це дуже конкретна річ, яка суттєво впливає на те, як ми можемо представляти і реалізувати свою позицію, і потім реалізовувати ті рішення, які можна досягнути. Зараз ми зосереджені, і це була одна з ключових тем в Берліні. Яким чином нам Росію мотивувати не імітувати активність, а залучитися в цей процес? І є такий чудовий принцип в дипломатії, принцип взаємності. І взаємно працювати на вирішення конфлікту. Как мотивировать Россию для урегулирования ситуации на востоке Украины? Я з повагою ставлюся до Дмитра Кулеби. Він дійсно фаховий дипломат, але він, як міністр закордонних справ, змушений діяти в умовах певного цейтноту. Адже Володимир Зеленський оголосив, що він виділяє рік на вирішення проблеми Донбасу. Зрозуміло, що протягом року цю проблему вирішити надзвичайно складно. Тим більше залишилось формально півроку. І є ще одна проблема. Мінські домовленості 2015 року, 5 років після їх підписання, 5 років і кілька місяців, вони не сунулись помітно з мертвої точки. Не виконано навіть перший пункт про припинення вогню. Огня. Угу. Тому далі рухатись надзвичайно складно. Як мотивувати Росію? Ну, для Росії є відмінності. Тобто, якщо Крим анексовано, окуповано, і він формально став частиною Російської Федерації, що не визнає міжнародна спільнота, наприклад, не визнає Генеральна асамблея ООН, і є достатньо масштабні санкції різних країн, і багато західних компаній припинили. Ну, навіть той факт, що російські железні дороги поїзди в Крим не пускають, наприклад. Тобто є спеціальна приватна компанія-перевізник для того, щоб туди здійснювати поїздки відомим цим Керченським мостом. Але все одно є Крим, а є Донбас, Ордло, який залишається сірою зоною. Тобто так звана ДНР і так звана ЛНР, вони ніким не визнані. Росією теж не визнані. Вони просто сіра зона, просто інструмент тиску на Україну. На жаль, в практиці міжнародних відносин існує, ну, якщо хочете, звичка чи правило вирішувати за рахунок слабшого. І Україна, дуже шкода це констатувати, але це факт. Вона цього року особливо гостро продемонструвала, що вона є більш слабкою. Не взагалі більш слабкою за Росію, а що вона спроможна піддаватися на якийсь тиск. Вона спроможна робити якісь кроки назустріч, не очікуючи від Росії адекват. Тобто цей принцип взаємності, він чудовий і дійсно це одна з основ дипломатичної діяльності. Але я не бачу російської взаємності. Я не бачу з боку Росії інших слів стосовно Донбасу, крім «їх там нет». Інших слів я не чую. Вот если украинская страна, как вы говорите, сейчас находится в цейтноте, именно вот Дмитрия Кулеба вы упомянули, не окажется ли так, что мы в спешке как-то сделаем неправильные какие-то действия, шаги? Така загроза, безумовно, існує. І існує, з іншого боку, суттєвий спротив людей, які чітко усвідомлюють, що є червоні лінії, за які не можна переходити. Міністр закордонних справ, говорячи про ці червоні лінії, говорить про те, що ми не підемо на прямі переговори з маріонетковими режимами в Донецьку і Луганську. Абсолютно правильна, чітка позиція. Але і ідея про проведення місцевих виборів в Ордло 25 жовтня, вона, на мою думку, є хибною. Тому що десинхронізація проведення місцевих виборів в Ордло і в окупованому Криму свідчить про те, що, значить, Україна більш активно буде боротися за Донбас, що вигідно, в принципі, Росії, а менше уваги буде приділяти Криму. І в цьому контексті те, що питання Криму піднімалося тиждень тому під час переговорів у Берліні, на мою думку, це добрий знак, ну, тобто це достатньо хороший і правильний сигнал.
Ну вот смотрите, если по Донбассу у меня еще будут вопросы по Крыму. Вот Украина, понятно, на чем она настаивает. Она настаивает на следующей цепочке действий. Это значит прекращение огня на востоке Украины, выход России из Восточной Украины, установление контроля Украины над украино-российской границей и потом честные выборы на Донбассе с международными наблюдателями, в данном случае ОБСЕ. Россия, наоборот, да, она хочет, чтобы выборы в оккупированном Донбассе были проведены до того, как Украина получит контроль над границей. Ну и, естественно, за этим последовала бы некая конфедерация и очень серьезный ущерб и удар по суверенитету и территориальной целостности нашей страны. Вот когда две стороны настаивают на своем, может ли быть здесь какой-то компромисс? Ну, політика – це взагалі мистецтво можливого, тому треба усвідомлювати різницю підходів. В Україні багато людей, чітко розуміючи, що Росія є агресором, і Росія на сьогоднішній момент є нашим ворогом, усвідомлює, що у нас є 2000 кілометрів спільного кордону, які просто так відкинути Росію кудись на сьогоднішній момент нереалістично. Росії, в російській політичній еліті, як на мене, взагалі позбавляють Україну права на існування. Тобто її не сприймають як незалежну державу, не сприймають її можливості бути суб'єктною і просувають, в тому числі і в різний спосіб, тезу про Україну як failed state. Тому я, наприклад, глибоко переконаний, що єдино можливий шлях перемоги в цьому протистоянні з Росією – це вступ України до НАТО та Європейського Союзу. І мене насправді засмучує той факт, що протягом останнього часу кількість людей, які підтримують це, вона зменшилась. Тобто вона все одно вища за 40%, але зменшилась. Тоді як Україні, я думаю, потрібен суспільний консенсус в цьому питанні. Тобто можна багато говорити про те, кого НАТО не приймає до себе. І я наведу простий приклад. Остаточне голосування в іспанському парламенті, яке дозволило Північну Македонію, дуже невелику країну, прийняти до НАТО, пройшло в умовах пандемії коронавірусу. І іспанські парламентарії голосували дистанційно. Тобто це було, так би мовити, потім теж на відповідному рівні вже в штаб-квартирі НАТО ухвалили рішення, політичне рішення про те, що Північна Македонія стала 30-м членом Альянсу. Вона в військовому сенсі не відіграє настільки надзвичайно потужну роль, але тут важливий символ. І ми маємо переконувати наших партнерів, євроатлантичних партнерів, в тому, що Україна їм надзвичайно потрібна. Наверное, в первую очередь нужно переубедить Венгрию, которая накладывает вето. Так, але не ціною поступок власним інтересам. Тобто Україна має вести діалог з Угорщиною, але не поступаючись в якихось питаннях, скажімо там, наскільки мені відомо, там буде, зараз іде мова про створення окремого угорського району на Закарпатті. Я не певен, що це правильний крок, тому що 100 років тому було підписано Тріанонський мир, Угорщина втратила 2/3 своєї тодішньої території, і зараз Угорщина з усіх боків оточена землями, де проживає достатньо багато угорців. Там є закон про закордонних угорців, вони можуть голосувати на парламентських виборах, але Україна, виходить, є слабкою ланкою в цьому сенсі, і раз по раз тільки Угорщина має якісь проблеми всередині Європейського Союзу, вона в плані такої сублімації, якщо можна так сказати, вона стає жертвою агресивної риторики з боку Будапешта. Член британского парламента Даниэл Ковчинский обвинил Германию в предательстве. Таблоид Daily Express вышел со статьей под заголовком «Меркель подкупила Европу». Такой оказалась реакция на поддержку Берлином проекта «Северный поток-2». При этом политик считает, что после Brexit как раз Великобритания должна помочь окончательно похоронить этот проект. Давайте послушаем члена британского парламента.
Тепер, коли ми нарешті вийшли з Європейського Союзу, Сполученому Королівству пора активізувати свою діяльність і допомогти остаточно поховати цей проект. Важко переоцінити масштаб зради, яка представляє цей трубопровід. Німеччина є членом НАТО, прихильною захисту континенту від можливого російського втручання і впливу. Кожен євро, який Німеччина витрачає на імпорт російського газу, це гроші, які можна витратити на будівництво диверсифікованого енергетичного і нафтового сектору в Європі. З нами зараз на прямій зв'язі Борис Кушнірук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Вітаю вас. Витаю. Да, ну только что вы слышали заявление Дэниела Кавчински, который сказал, что после выхода из ЕС мы теперь должны активизировать свою деятельность и уже окончательно похоронить этот проект «Северный поток-2». Удастся ли им, как вы думаете? Насправді ситуація вже зараз значно краща з точки зору можливості поховати цей проект. В першу чергу, тому що для його завершення необхідно начебто небагато з точки зору відстані, яку мають пройти вони, але єдиний корабель російський, який може це зробити, повинен отримати страховку для проведення подібних робіт. Так от на сьогоднішній момент Сполучені Штати оголосили, що вони будуть карати будь-які страхові компанії, які погодяться страхувати цей корабель. Тому, виходячи з цього, я сподіваюся, що він буде таки справді похований. Хоча слід відзначити, що значною мірою і в Європі ситуація змінилася порівняно з тим, як це починалось. Тому що на сьогоднішній момент проекти, пов'язані зі скрапельним газом, вони стали настільки потужним фактором, який впливає на ціноутворення на газ, в тому числі на зайву, на пропозицію, яка перевищує попит на європейському ринку, що Росія вже шантажувати Європу, а ми вам перекриємо газ, а ми використаємо цей потік як інструмент тиску, в тому числі для того, щоб можна було здійснювати тиск на Україну. На щастя, вже ці загрози перестали бути настільки суттєвими, як це було 5-6 років тому. Дуже дякую вам. Борис Кушнірук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру, був з нами на прямому зв'язку. Вы знаете, на прошлой неделе, если не ошибаюсь, в США издание Bloomberg опубликовало проект о внесении новых санкций в отношении Северного потока-2. Это конгрессменов США, если я не ошибаюсь. Вот эти санкции в случае, если будут введены, как вы думаете, делают ли невозможным завершение строительства Северного потока-2? Я думаю, що ситуація нагадує шахову партію. І на американські санкції, які підштовхуються тим, що американці зацікавлені в продажі скрапленого власного газу в Європі. І для цього побудовано, відповідно, скажімо, термінали вже в Свіноусі польському і в Клайпеді. Вони будуть боротися проти російського газу і робити це достатньо активно. Пікантність ситуації в тому, що перша гілка Північного потоку працює, але друга не може почати працювати доти, доки вона не вийде на берег в Німеччині. Тобто, Росія на сьогоднішній момент уклала кілька мільярдів доларів на дно Балтійського і Північного моря. І тому вона буде боротися, бо економічна ситуація її підштовхує до того, щоб боротися. В свою чергу будуть боротися і американці. Але я ще минулого року був впевнений, що проект не закінчиться наприкінці 2019 року, а цього року зараз я фактично впевнений, що він не закінчить, він не буде реалізований в 2020 році. Час в даному випадку працює на Україну і працює на Європу в питаннях диверсифікації постачання газу і в питання зменшення його питомої ваги в энергетичному балансе континента. Ну, в цитате Bloomberg указано, что способна достроить газопровод судно «Академик Черкасский». Еще в начале этого года эксперты говорили, что по технически соответствовать такому заданию «Академик Черкасский должен пройти переоснащение». Вообще, был ли в этом смысл, раз в проекте новых санкций судно уже фигурирует? Это как-то повлияет? Я думаю, що оскільки західні компанії відмовились, то Росія може розраховувати на судно, яке тільки перебуває в її юрисдикції. Це абсолютно очевидно. І я, наприклад, не виключав, що
може замовити нове судно інше, але ну, треба розуміти, що час його будівництва вимірюється не одним днем, а місяцями. Тому це достатньо тривала гра. На сьогоднішній момент ініціатива належить Сполученим Штатам, а не Росії і Німеччині. І це створює для України, зокрема, надію. Дуже дякую вам. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, був гостем нашей студии. Дякую. Ну, а мы не прощаемся. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». После в этой студии смотрите Прайм Муждабаев. У него в гостях будет председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров-Куршкевич.